Вітаю всіх, хто дивиться сьогодні нашу програму. В гостях в нашій студії виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Сміла Комутеплоенерго» Микола Олександрович Сенатор. Вітаю вас, Микола Олександровичу. Добрий. Сьогодні для вашого підприємства такий визначений в році день, тобто прийнято рішення про те, що визначена дата припинення опалювального сезону. Чи готові ваші котельні до відключень? Що касається закінчення опалювального сезону, сьогодні було на виконкомі, був виконком, було прийнято рішення про закінчення опалювального сезону в нашому місті. Він закінчиться 1 квітня цього року. Ну і далі якось так. Але не для всіх, я так розумію, якась котельна у вас залишається, та що медичні заклади? Залишиться одна котельна працювати, це котельна номер 12, яка опалює нашу міську лікарню і поліклініку. А для будинків, мешканців опалювальний сезон вже закінчився. Закінчиться з 1 квітня. І для садочків, і шкіл все вимикається? Так, да, все вимикається. Тому так. Які плани роботи от у вас уже на міжсезонний, міжопалювальний період? Ну, як завжди, саме перше – це технічне обслуговування обладнання. Як завжди, ремонт мереж. Ну, при нагоді звертаюся до жителів нашого міста. Будь ласка, сплачуйте борги, наші нарахування, тому що у нас заплановано дуже багато робіт, які потрібно виконати в міжопалювальний період. Реструктуризація боргів теж продовжується цей процес і от в міжопалювальний період? Так, реструктуризація боргів продовжується, підходьте, підписуємо, все робимо. Йдемо на зустріч, як тільки можемо. А з такими запеклими боржниками все одно боретесь через виконавчу службу? Тільки чи через судові, верніше? Ні, ну, судовий наказ, виконавча, і виконавча служба вже блокує їм рахунки, блокує карточки зарплатні, пенсійні, ну, таким чином. На останній черговій сесії міської ради було звернення одного із депутатів щодо перевірки в певних питаннях вашого підприємства, яке ви очолюєте нині. Чи створена вже ця комісія, можливо, вже почала працювати? Ну, скажімо так, про створення цієї комісії я навіть не чув, але якщо вона створена, то її поки що немає на підприємстві. Але я вам скажу інше. Ласкаво просимо. Тобто ви готові надатися? Ласкаво просимо, ми готові будь-до якої перевірки, будь-за що, будь-по яким питанням. А які нові результати у боротьбі за зменшення боргових зобов'язань, які є у вашого підприємства перед НАК «Нафтогазом»? Чи можна вже чимось поділитися? Ну, до речі, так, є. Це 23 березня було засідання Верховного суду. Наші дівчата Сілко, Оксана Івановна і Лук'яненка, Галіна Олександровна, ну, не побоюсь цього слова, відвоювали для нашого міста 14,5 мільйонів гривень, які були на нас переведені на наше місто. Тобто це вже остаточне рішення? Це вже остаточне рішення Верховного суду. Тобто борги з наших, з наших боргів переведених це ще мінус 14,5 мільйонів гривень. Але ж до цього часу вже були якісь перемоги в судах саме по цим боргам? Ну, загальна сума по цим боргам – це 37 мільйонів 260 тисяч. Це те, що вже пройшло апеляційний суд, Верховний суд. Це загальна цифра, яка вже одвоєвана, скажімо так. Ну, але ж ви продовжуєте сплачувати щомісяця борги. Ну, мабуть, повторюсь. На сьогоднішній день ми сплачуємо не 1,34 мільйона, як прошлий рік, початок цього року. Ми сплачуємо уже 670 тисяч. А якщо геть всі борги будуть відвойовані, то є якась процедура чи розуміння, як НАК «Нафтогаз» буде вам повертати ці кошти? Чи вони просто їх вернуть на рахунки, чи врахують вам вже в наступному опалювальному сезоні? Ми направили їм листи, ми направили з проханням ці листи зарахувати нам на поточні рахунки, на населення чи ще щось. Ну, поки що «Нафтогаз» мовчить. Тобто конкретної відповіді немає? Конкретної відповіді немає. Але, я думаю, ми за півроку скінчимо вже цю боротьбу з цими боргами переведеними, вже достало всіх і людей, ну, всіх. Тому, я думаю, будемо вже розмовляти геть по-іншому.
Дякую вам, Микола Олександрович, за те, що надали відповіді на ті запитання, які нині є актуальними. І гадаю, що ми ще зустрінемося з приводу подальшої роботи підприємства. Без питань.